Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі – короткий інформаційний випуск новин. Кожен громадянин України має право на правову допомогу, але, на жаль, не всі можуть її оплатити. Саме тому у державі створили 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про відкриття такого центру у нашому місті ми вам вже розповідали, а тепер вирішили детальніше познайомитися з його роботою, розповідає Жанна Ганусинець. Хуський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги обслуговує потреби 5 районів нашої області – Хуського, Виноградівського, Рахівського, Тячівського та Міжгірського. Держава наймає в інтересах клієнта адвоката і оплачує послуги цього адвоката, так якби людина сама наняла адвоката, оплачувала послуги, але у нас держава оплачує всі послуги адвокатів соціально незахищеним верствам населення. Згідно з законом України про безоплатну правову допомогу, право на таку допомогу мають особи, в яких середньомісячний дохід нижчий суми прожиткового мінімуму, діти-сироти, ветерани війни, учасники АТО та інші незахищені верстви населення. У центрі надання вторинної правової допомоги кожен може отримати кваліфіковану консультацію. У центрі є 4 відділи. Перший відділ – це відділ попередньої роботи з клієнтами, який чисто зустрічає клієнта, визначає проблему того клієнта, з якою прийшла людина проблемою, визначає, чи людина є нашим клієнтом, тому що згідно закону про безоплатну правову допомогу не всі можуть бути клієнтами нашого центру. Як я попередньо сказала, тільки соціально незахищені верстви населення. Багаті люди не можуть бути клієнтами нашого центру, так як вони самі можуть собі забезпечити правову допомогу. На даному етапі допомогу вже отримали всі, хто звернувся в центр. До нас у центр звернулося 71 людина. Кожну людину було проконсультовано і надано як первинну правову допомогу, так і вторинну було призначено адвоката. Ну, правова допомога є двох видів – первинна і вторинна. Первинна – це все, що стосується консультації, надання просто правової інформації або направлення людину в ту інстанцію, де їй можуть надати певний вид послуг. А вторинна – це все, що стосується судів. Це захист, підготовка процесуальних документів і представлення інтересів особи у судах або в органах державної влади, місцевого самоврядування. До речі, на Закарпатті оголошено конкурс з відбору адвокатів, які залучаються для надання безоплатної вторинної правової допомоги, адже центрам необхідні кваліфіковані спеціалісти, здатні допомогти кожному, хто того потребує. Ми знаходимося за адресою Карпатської Січі 53А, біля дискобару «Дружба». І всі мешканці міста знають, де це знаходиться, я думаю. Ми чекаємо клієнтів. Якщо в людини є якась проблема і ми можемо їй допомогти, то наші двері завжди відкриті. Отже, зі створенням таких центрів по всій Україні всі громадяни, особливо незахищені верстви населення, можуть бути впевнені, що правову допомогу вони отримають в повному обсязі.